Пані Людмила у стаціонарі Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру не вперше. Цього разу вона проходить курс лікування в палаті госпіталю ветеранів війни. Я і була вдома, в корпусі новому на початку, коли ще той працював, коли диспансер кардіо, а тепер тут. Ну, я би не сказала, що є така велика різниця в чомусь. Там була аптека, було все. А тут просто тільки що одне, то, що в аптеці зараз мало ліків, які, ну, не знаю, які просто для нас, для кардіологів, то трохи замало. І так само і ванна є, і вода гаряча, і все. Ну, я не знаю, мені, наприклад, підходить тут все. Стаціонарні відділення Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру відтепер розташовані на території Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни, що у селі Ружичанка, поряд з обласним центром. Один поверх повністю звільнено для стаціонарних відділень, інше, ще одне із трьох відділень ми розмістили на базі кардіологічного відділення госпіталю. Ну і, власне, таким чином забезпечились всі наявні необхідні служби для функціонування стаціонару кардіодиспансеру. Ми розмістили три стаціонарні відділення, власне, з тією кількістю ліжок, якою була до цього моменту в кардіодиспансері. Для пацієнтів кардіодиспансеру ми виділили одне відділення, яке у нас займало відділення урології. Виділили їм блок інтенсивної терапії на 6 ліжок. І також виділили 15 ліжок в відділенні кардіології кардіологічного відділення. Створили умови такі, як умови для наших пацієнтів. Вони будуть отримувати лікування, получати всі процедури, так як і наші пацієнти. Харчування, на жаль, у них буде трошки дешевше, тому що вони не підлягають, не відносяться до ветеранів війни, і там друге в них фінансування. А так ми їм створили умови для того, щоб їм було комфортне перебування. Переїзд пов'язаний з реконструкцією приміщення обласного кардіодиспансеру на Володимирській, 85. У двоповерховому корпусі залишили поліклініку лікувального закладу та денний стаціонар. На час ремонтних робіт у нас на базі Володимирської, 85, залишається функціонувати амбулаторно-поліклінічне відділення, тобто здійснюється прийом хворих, які приїжджають з області і з міста, а також функціонує відділення денного стаціонару на 50 ліжок, тобто ми продовжуємо функціонувати в штатному режимі. За словами Наталії Щепіної, якщо пацієнти потребують стаціонарного лікування, то вони транспортуються на базу в госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни. Приміщення диспансеру зараз повністю оновлюють. Сьогодні проводяться роботи по ремонту покрівлі, по влаштуванню трансформаторної підстанції. Трансформаторна підстанція вже закуплена в нас. Далі проводяться ремонт системи опалення, влаштування системи вентиляції, системи лікувальних газів, пожежних водопроводів, водопроводу і каналізації. Проводяться, як ви бачили, будівельні роботи на поверхах, перепланування. Кошторисна вартість об'єкту реконструкції становить 31 мільйон 539 тисяч. За словами головного лікаря Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру Андрія Кланца, реконструкцію планується завершити у грудні 2019 року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.